Синус сход, сила природи для вільного дихання носом Славров знову вийшов з черговим маразмом і сказав, що Росія не хоче ні на кого нападати, і це Сполучені Штати Америки напали на Росію руками українського режиму. Ми взагалі не хочемо ні на кого нападати. Зараз США напали на нас руками українського режиму. ведуть проти нас війну силами українських неонацистів, озброюють їх. Допомагають обстрілювати нашу територію далекобійними озброєннями безпосередньо беручи участь у підготовці таких обстрілів, це наш вибір. президент Путін неодноразово говорив, що нам не залишили іншого виходу, крім як розпочати СВО. Тут важко щось додати і прокоментувати ось цей суцільний абсурд. Якщо у вас є змога прокоментувати це, ви можете написати свою думку під цим відео в коментарях. І також Лавров додав, що Сполучені Штати Америки давно просували. Цю тезу перетворюючи Україну на плацдарм для створення загроз для Російської Федерації. А також Лавров на Мальті зустрівся із проросійськими колегами з Угорщини та Словаччини, Голова МЗС Росії Сергій Лавров на полях міністерської зустрічі ОБСЄ на Мальті. Зустрівся з очільниками зовнішньополітичних відомств Угорщини та Словаччини Петром Сіярто і Юраєм Бланнером. Про зустрічі свого боса повідомив офіційний XMZ. Росії спочатку Лавров провів переговори із Ярту. При цьому міністри в останні бачилися цього понеділка, коли глава угорської МЗС приїжджав до Москви і повторював свою давно відому тезу про те, що Угорщина на стороні миру. Пізніше відбулася зустріч Лаврова із Бланром. Словаччина разом з Угорщиною наразі є єдиними країнами Європейського союзу, які значною мірою пристосовуються до Росії, незважаючи на її агресію проти України. Юрай Бланера та Петер Сіярту також проводили двосторонні зустрічі з Лавровим на полях генасамблеї ООН в Нью-Йорку у вересні. І Бланері Сіярту також зустрічалися з Лавровим у березні на регіональному форумі в Туреччині, за що їх розкритикували, зокрема партнери з вишеградської групи. Прем'єр-міністр Чехії Патер Фіал, Фіала оголосив про призупинення чесько-словацьких міжурядових консультацій невдовзі після згаданої зустрічі. І в ЄС пояснили, як Лавров потрапив на Мальту, попри санкції у Європейській комісії. Пояснили. Як взагалі Лавров потрапив на засідання ОБСЄ, попри накладені на нього саме європейські санкції? Про це під час брифінгу у Брюсселі заявила речниця Єврокомісії Ніта Гіпер повідомляє про це європейська правда. І за словами речниці, єС накладені на Лаврова санкції стосуються заморожування активів, а також заборони особам в ЄС надавати йому будь-які економічні ресурси. А водночас він не перебуває під забороною на поїздки. Зазначила Гіпер. Вона додала, що глава дипломатії. ЄС Кая Калас не планує жодних контактів з Лавровим на полях засідання ОБСЄ, І участь Лаврова в засіданні ОБСЄ на Мальті стала для нього взагалі першою поїздкою Україну. ЄС за час повномасштабної війни. Польща під час свого головування в ОБСЄ у 2022 році нагадаю відмовила Лаврову у в'їзді для участі у міністерській зустрічі обсє у Лодзі. минулого року. Главу російського МЗС впустила на міністеріал ОБСЄ у північній Македонії, яка ще не є членом ЄС. А також у статті ОБСЄ не осідлала Лаврова, так би мовити. Цьогоріч глава МЗС України Андрій Сибіга і представники низки інших країн нагадаю ще раз влаштували. Публічний демонстративний демарш під час виступу Лаврова і, взагалі, вийшли із залу. Щодо того, що сказав міністр закордонних справ України пан Сибіга про майбутні переговори, про те, що ніякої Ялти, 2 чи мінська 3 не буде. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголошує, що Україна прагне здобути справедливого миру і не погодиться на жодні компроміси щодо територіальної цілісності суверенітету чи майбутньої безпеки. Україна не піде на переговори в форматі так. Званих «Ялти-2» чи Мінська 3 коли Росія збереже вплив на Україну для примусового диктування правил, про це Сибія сказав під час виступу на щорічному засіданні ради міністрів закордонних справ ОБСЄ. Голова МЗС наголосив, що Будапештський меморандум провалився, оскільки російська диктатура розпочала агресивну війну проти України. Зокрема, з часів Другої світової війни Європа не бачила. Такого масштабу звірств, вбивств мирних жителів, викрадень дітей, страт військовополонених та інших жахливих злочинів. За словами Сибігі Москва намагається виправдати усі злочини так званими законними інтересами безпеки. Але право українського народу на існування не є законним інтересом Росії у сфері безпеки. Коли росіяни кажуть, що хочуть миру, вони брешуть. Вони говорять про переговори лише для того, щоб відвернути увагу від того, що вони насправді роблять. Подивіться на їхні дії, а не на їхні слова. Насправді, Росія продовжує розширювати війну. Водночас, міністр наголошує, що треба змусити Москву прийняти справедливий мир. Міністр констатує, що Будапештський меморандум показав ціну домовленостей за рахунок України. Жодних компромісів щодо нашої територіальної цілісності, суверенітету чи майбутньої безпеки не буде. Ми побачили справжній російський так званий мирний план. Ми бачили його в Бучі, Маріуполі, Ізюмі та інших місцях, коли росіяни кажуть мир. Вони мають на увазі вбитих українських цивільних, масові поховання та зруйновані дощенту міста. Українських дітей відправляють у російські сім'ї та дають їм російські імена: фільтрація, розстрільні списки, насильницька русифікація та асиміляція. Ми ніколи не погодимося. На ось такий от мир у цьому зв'язку, як підкреслив міністр, мирний план України полягає в тому, щоб Росія забралася з України і залишила українців у спокої. Сибіга зазначив, що Росія хоче другої Ялти або принаймні третього мінська. Вона хоче світ зон впливу, де застосування сили диктує нові правила і нові кордони. Ніякої ще раз наголошую, Ялти 2 чи мінська 3 не буде. Натомість за його словами, Україна прагне здобути справедливий мир. Ми повинні діяти зараз, щоб це майбутнє настало. Нам потрібно ліквідувати сірі зони, тому що Росія перетворює їх на зони впливу. Натомість нам потрібна геополітична визначеність щодо України як частини євроатлантичної спільноти. Також він зауважив, що не буде миру без правосуддя, і тому Росію потрібно притягувати до відповідальності.